Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Із зони проведення операції об'єднаних сил повернулись додому близько 1500 військових 44-ї окремої артилерійської бригади, розповів новинам пресофіцер цієї бригади Юрій Кульпа. За його словами, військові повернулись без втрат особового складу і техніки. А уже 27 листопада вони візьмуть участь у марші захисників під назвою «Хода мужності». Захід організували з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади з зони проведення операції об'єднаних сил, розповів Юрій Кульпа. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 12 години світла не буде по вулиці Шота-Руставелі 2, 4, 5, на вулиці Збараська 33. До 13 години без світла будуть вулиці Максима Кривоноса 1, 2А, вулиця Миру 1, 1А, 2А та 3А та вулиця Тбілісі. Приватний сектор. З 10 до 17 години світла не буде по вулиці Корольова 2-4 та на вулиці Стуса 4-8 та 10. Відсьогодні уроки гаджетознавства, які проводять тернопільські просвітяни, розпочинаються для нової групи людей. Участь можуть взяти жінки і чоловіки, яким 50 і більше років. Заняття проводять 5 студентів технічного коледжу Тернопільського технічного університету імені Івана Полюя, повідомила голова громадської організації «Просвіта» Наталія Турчин. Програма загалом у нас включає 10 занять. Ну, це не 10 виходить, а набагато більше, тому що в кожного ще виникають якісь запитання, хтось десь щось почув, ще щось. Починаємо з того, що таке Wi-Fi, як до нього підключитися, як в тому самому тролейбусі на своєму телефоні зловити той Wi-Fi, як пароль ввести, як це все має взагалі виглядати. Далі займаємося встановленням месенджерів, соцмереж Фейсбуку, вивчаємо детально, що це таке соцмережі, в чому гігієни поводження в соцмережах, тому що це ж не жарт. Потім ми вивчаємо таке, як Telegram, WhatsApp, ми вивчаємо YouTube, як ним користуватися, як зняти відео, як зняти фотографії, як переслати все, як поділитися ними, в чому безпеки безпосередньо в соцмережах. Уроки проводитимуть раз на тиждень по вівторках о 15-й годині. Це буде третя група людей, яку просвітяни навчатимуть. Першу групу почали навчати у липні цього року. До неї входило 10 людей, і стільки ж учасників було у другій групі, уроки для якої почали проводити у вересні. Члени громадської організації «Просвіта» вчать людей віком від 50 років гаджетознавства для того, щоб вони могли дізнатися будь-яку інформацію з інтернету за допомогою гаджетів, поспілкуватися з друзями та рідними у соцмережах. У мене все. У студії була Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.